Ось такі два фото мені скинули колеги, яким пофортунало на Різдво вилетіти до Австрії, а дорогою побачити нашу Юлію Володимирівну в аеропорту Відня. Так от машина, яка підхопила Тимошенко і її компаньйонів, дуже вже нагадує ту, яку минулого разу за нею приселив саме Фірташ. А другою особою, яка може наплювати на Різдво, є не менш відомий корупціонер утікач Онищенко. Чи є в Онищенка інтерес до Тимошенко? Навіть дуже. В Європі його все сильніше припікає загроза серйозного процесу, в якому можуть появитися не лише українські епізоди, а втікати поки нема куди. Тут справа відкрита і камера чекає. Тому треба шукати підтримки в когось з гіпотетичних переможців на наступних виборах, що може дати Тимошенко Онищенку. Зрозуміло, зняття звинувачень, що піде в зворотному напрямку. Ешелони бруду на Порошенка. Нагадаю, після втечі від українського правосуддя Онищенко якийсь час перебував у Москві, звідки й почався слід його фейкових звинувачень і плівок. Тож чекаємо продовження нових грошенят від Фірташа, а значить активізації рекламної кампанії, а ще, ймовірно, нових епізодів на плівках, які чомусь сам Онищенко жодним слідчим передати не відважується. Отаке в декого Різдво.